Ольга Балюк за фахом технолог-конструктор швейно-трикотажних виробів. З дитинства захоплюється малюванням. З цих елементів природного таланту та освіти і склалося її захоплення мистецтом мотанки. У мене зараз четверо внуків за 3 роки з'явилось. От случайно как-то захотілося зробити, спробувати річ, і все. І це вже захватило. И даже не телевизор я не включаю, когда делаю. Вот каждая кукла, она имеет душу. И вот я, когда что-то делаю такое, оно живое. Я с ним общаюсь. И вот хочется, хочется вот делать. И так это переросло в такое занятие. Фольклорній культурі не дуже затишно в модах і ритмах глобалізації. Тож відділ мистецтва обласної універсальної наукової бібліотеки імені Миколи Островського намагається підтримувати художників-аматорів, самородків, які відроджують призабуті народні традиції. Ми думаємо, будемо проводити такі майстер-класи чим чаще, для того, щоб популяризувати, по-перше, нашу українську культуру, майстерність наших майстринь, знайомити з майстерністю наших митців хмельницьких і давати можливість дітям, а також дорослим, здобути для себе щось нове і дізнатися про щось нове. Ольга Балюк переконана, що лялька, виготовлена з любов'ю, набуває позитивної енергетики свого творця і тому має здатність благотворно впливати на оточуючих. Це річ надприродна, але вона реально існує. Ці речі робляться все-таки для того, щоб був зберіганий очаг, щоб була зберігана сім'я, щоб оберігалася. Це все-таки обереги, воно, мабуть, вот і несе в собі вот це позитивне. Как-то спокойнее, как-то не интересуют проблемы. И вообще удивляюсь, почему там злятся, почему все нервные. Если бы я больше людей занималась чем-то таким для души, наверное, бы мы жили спокойнее и больше любви. Олександр Матросов, Юрій Чорний для інформаційного випуску.